багато хто вважав. Чекаємо на повтор. Бачимо там непереливки зараз Ентоні Крола. Ну, насправді всі відчували і передбачали ось таку впевнену перемогу Василя. Крола все ж таки не такий сильний боксер, який міг би на рівних протистояти Василю. Ледь тримається на ногах. Бачимо, який удар пропустив Крола. Парі-матч. Грають вони, перемагаєш ти. Так, Крола вижив після першого нокдауну, але цей удар точно в... Так, і діалог Василя з Бобом Арумом, який продовжує.